Художники мандрують у вирі безмежних фантазій, а я запрошую вас у мандрівку на Сіцилію разом з італійською кавою «Іонія». Надзвичайно цікавий національний координатор Європейської кавової асоціації Сергій Ремінний знову привіз захоплюючий репортаж спеціально для «Стіліссімо». У Європі немає іншого місця, де б так вдало поєдналися найбагатша історія, багатонаціональна культура, пишна природа та оксамитове море. Сіцилія, мафія, Дон Корлеоне, вендетта. Давній стереотип, що виникає, згадуючи про острів. Однак варто там опинитись, щоб стереотип розвіявся назавжди. Саме тут приймав свою легендарну ванну величний Архімед. Тут періодично плюється вогнем норовистий, як і всі сіцилійці, вулкан Етна, а неподалік від нього без безпечно розташувався шикарний курорт. Часто сравнивают там человека с какими-то органами, рука или надежный как плечо или еще чего-то. Здесь только одно сердце. У меня больше сравнений нет. Вот душа, сердце это идет оттуда. Сицилия выделяется, наверное, еще и как островное такое государство. Они часто говорят у нас и в Италии. Они не говорят на материке или на континенте, говорят у нас и в Италии. Слід визнати, що особлива самопевненість місцевого населення має під собою основу. Сіцилія, як жоден інший регіон Італії, пережила багато володарів, віросповідань і культур, що не могло не вплинути на менталітет його жителів, які, до речі, за темпераментом дуже схожі на українців. Саме головне, чим виділяється Сіцилія, це душою. Вот это тепло невероятное, там солнце круглый год стоит, это уже уровень Африки, но не в этом дело. Вот это человеческое, вот эта доброта, вот эта доброжелательность и расположенность, которая на протяжении всего фильма видна, потому что все люди улыбаются постоянно. Вот это самое главное. Звичайно, не можна пропустити підйому на Етну, найвищу гору Сицилії. Как для меня, так Етна – это как виварка. Метафоричность или сходность этих явлений в том, что, как и в кофеварке, что-то все время происходит. Ведь это единственное средство производства в заведении. Обратите внимание, да, за барной стойкой иногда готовят фреш, но больше ничто не готовится, ничто. Все остальное делается на кухне. А это вот производственный процесс в баре, да, вот в настойке. Это только кофе. Помололи, приготовили, сварили. Вот эта машина, вот это движение. Вот то же самое происходит в кратерах вулкана Этна. Постоянное что-то, там какая-то жизнь непонятная, иногда немножко даже страшная. Но это, в общем-то, живое существо, они так и называют ее, наша гора. Вулкан останні століття став спокійнішим, та все ж проявляє свій характер раз в 3 роки. Суворий, дещо місячний пейзаж нікого не залишає байдужим. Не зря ж із офісу Іонії Сицилія видна гора. Я взагалі не представляю, як в таких условиях можна плохо працювати. Вдохновення приходить. З однієї сторони гора, такі потоки лави, коли там йде извержение, а з іншої сторони море іоническое, родное, тепле. Недавно купався. Іонічне море, Сіцилія, романтика. Всюди напис «Іонія», як і на каві, обжарка якої, до речі, відбувається саме тут, на цьому острові. А яка ж вона кава по-сіцилійській? За границей, за пределами Італії, говорять, що кофе по-сіцилійськи – це кофе з лимонною цедрою і немножко сахарного сиропа. Я сіцилійцям сказав, а ну дайте кофе по-сіцилійськи. Вони так, це як? В результаті вияснилося, що те, що ми називаємо кофе по-сіцилійськи, у них подается без сахара, обычный эспрессо без сахара и несколько капель лимона. Но этот кофе не пьют просто так, этот кофе пьют, когда болит голова. І подають сицилійську каву з солодощами, які завжди займали почесне місце у сицилійській кухні. Ой, сладості! Спросите что-нибудь другое, я не могу. Действительно, сицилийская трубочка, или каноло сичилиано, это известный такой феномен во всем мире, это уникальная штука. Вообще сицилийские сладости очень сладкие. То есть они слаще, чем обычные сладости, но сладости должны быть сладкими. Поэтому все, в общем-то, тут сходится. Вот сладости на Сицилии безумные, я другого слова не подберу. Мне просто рвет крышу, и я шизею так тихонько, да, или скажу с ума, не знаю, как это сказать, потому что оно безумно вкусное. А ще лише при згадці Сицилії у більшості з нас виникає асоціація з мафією, кланами, комісаром Катані, хрещеним батьком Корлеоне. Я когда читал «Крестного отца», я считал, что вот Дон Вито Корлеоне из маленького сицилийского села или селения Корлеоне, и там где-то сноски были о том, что это вымышленно, это вот не существует. Мне удивительно это, потому что Корлеоне всегда играл одну из ключевых ролей в мафиозной Италии. То есть это один из главных кланов. Он был инициатором там разборок в 62-м, 82-м году. Сегодня, конечно же, это приятный, милый, такой очень уютный, сердечный и теплый городок, где пьется ликер Дон Корлеоне или Крестный отец.
Вот. Но, в общем-то, это существовавший в свое время феномен. Настоящий сицилийский. Хороший кофе. Белиссимо кафе сицилиано. Ионе. Ты знаешь, Роберт, я пью кофе Ионе утром, днем, вечером и ночью иногда встаю. Я лучше стал выглядеть. Да, это сицилийский кофе. Говорять, що 50% світових скарбів в Італії, а 40% з них на Сицилії. І тому про все ми не встигли розповісти сьогодні. Продовження захоплюючого репортажу з острова Сицилія дивіться у наступній програмі. Прогулюючись вузенькими татарськими вуличками з того чи іншого будинку, але постійно відчуваєш солодкий аромат ялтинських кісточок, які, до речі, можуть зберігатися протягом місяця. А ще заманливий запах кави, яка збирає за столом усіх найближчих людей. Саме про каву дивіться наш наступний сюжет. І, зокрема, еспресо. Метод приготування кави еспресо з'явився в кінці минулого століття. І легенда говорить про те, що ідея ця прийшла в голову сицилійцю, адже саме на Сицилії знають про каву все. Саме тут удосконалювали навички відбору зелених зерен, у міксуванні кращих сортів, у мистецтві обжарки і помолу кави. І саме на Сицилії з 1960 року знаходиться торефаціоне Іонія. Як тільки заходиш в цех, там тепло, не температурное, а тепло сердечное. Вот там все доброе, там все располагает. Вот это, наверное, передается кофе. Не говоря уже о природе, об этне, о море. Вот это все, это безумная какая-то смесь, которую, в общем-то, расшифровать нереально. Нет никаких формул. El segreto della nostra famiglia. Підприємство «Іонія» постійно удосконалюється. Передові технології, продуктивність і величезний досвід Сіві Рачетті гарантують продукту найвищий рівень якості. Сицилійське приготування кави – це великий секрет. Вони ні за що вам його не розкриють. Президент компанії «Іонія» Ренато буде говорити про те, що це секрет нашої сім'ї. Це правда. Вони натискають кнопочки, ніхто з сотрудників навіть не знає, яка сьогодні смесь засипається. Знаєш, що з цього бункера там 30 кілограмів, а з цього 20. Але це дійсно секрет сімейний. Починаючи з обжарки рівномірної та акуратної і закінчуючи швидким охолодженням, кава «Іонія» наслідує давні традиції. Сицилийская обжарка, как любая южная обжарка, я в первую очередь говорю об Италии, характеризуется высокой степенью обжарки. То есть есть слабо, средне и сильно обжаренный кофе. Есть очень сильно обжаренный. Но вот это сильная обжарка. Почему? Потому что это дает более сильный привкус кофе, более сильный вкус, ярко выраженный. Не зря же мы говорим кофе эспрессо с сицилийским характером. Коли потрапляєш сюди, жалкуєш лише про те, що телевізор не вміє передавати запахи. Уявіть собі спекотну екваторіальну Африку, де росте робуста, та безмежні плантації арабіки у Латинській Америці. Весь цей шалений дух, перемішавшись сицилійським темпераментом, надають унікальний аромат Іонії з сильним характером. Чотири основних сорти кофе можна сьогодні зустріти в Україні. Я маю в виду Іонію. Це найкріпший напиток, вот он. Называется Argento. Есть еще ароматика, которая более мягка, но при этом с сицилийским характером. Есть декафеїнат і є кофе, як із бара. І для того, щоб пригостити справжньою сицилійською кавою, сеньор Ренато готовий приготувати його сам. Власне, і назва еспресо означає швидко приготоване саме для вас. Сьогодні торефаціоне Іонія успішно постачає каву у багато країн, сприяючи закріпленню італійських, а зокрема і сицилійських кавових традицій. Alla salute dell'Ucraina!